Михайло Степаняк, сьогодні тема, а мої доповіді це буде HTTP Request Lifecycle Events і East Pipeline. Я саме вирішив почати говорити про дану тему, тому що я колись дуже давно мені було цікаво, що власне відбувається на EASY, та й взагалі сам життєвий цикл Request Response в ASP.NET аплікаціях. От, тому що це, наприклад, дуже дає базове розуміння взагалі веб-архітектури в .NET як такої, ну і плюс питання дуже корисне, майже на всіх співбесідах його запитують. І наскільки глибоко ти орієнтуєшся в цих всіх процесах, визначає, в принципі, твоє широкомислення, як ти підходиш до вирішення певних тасків, котрі можуть тобі допомогти, знаючи цю весь пайплайн. Отже, так, ідемо далі. Перший слайд – це agenda. Отже, глянемо на Request Processing Pipeline на EASY. Як відбувається життєвий цикл сторінки в веб-формах та в MVC. Та розберемо, що таке модулі, хендлери. Спробуємо також дещо на практиці трошки покодити, подивитися, як воно виглядає безпосередньо вже в коді. Так, це така в мене слайд, загальна картинка. Тобто, коли сидить юзер, він що взагалі з собою, ну про що ми будемо зараз розмовляти, так поверхнево зверхньо, коли юзер запитує якусь сторінку в браузері, і коли посилається реквест до сервера по якомусь порті, і які дії відбуваються магічні на сервері, потім, коли він запускає різні процеси і звертається до бази та віддає респонс. От, і про ті всі внутрішні процеси і виклики ми зараз з вами якраз детальніше поговоримо. Якщо навіть хтось буде мати якісь доповнення до моїх слів, то можете зразу доповнювати. Так, от зараз на даному слайді ви бачите, в принципі, продовження попереднього слайду, тільки це вже трошки більш так скажемо, розібраніше і більш для девелоперів буде зараз зрозуміло. Поговоримо про це. Отже, що відбувається взагалі з HTTP-запитом від моменту його надходження на 80-й порт сервера і до передачі управління його кодом ASPX-сторінки. Я навіть знаю, що на SoftServe, ну, університеті завжди колись писали свій власний сервер для того ж базового розуміння, власне, що взагалі відбувається, організовували якусь свою виражену абстрактну фабрику для вичитування конфігураційних файлів, імплементували свої кастомні хендлери, реалізовуючи ланцюжок відповідальності, підтримку сесій. Це архітектура EASO, і ми зараз про неї будемо говорити. Більшості доповідь спрямована на EASO від 7-ї версії, тому так, коли можу до 6-ї повертатись, але от з EASO вище 8-ї версії, на жаль, не стикався, тому про нього мало буду говорити. Отже, почнемо з кінця і розглянемо деякі аспекти, а потім більш детальніше подивимося на конкретний з них. Ну, в англомовній літературі процес обробки запиту в EASY називається якби Request Processing Pipeline, конвейер обробки запитів, скажімо так. Отже, почнемо з першого, з клієнта, котрий через інтернет звертається, запитує якусь сторінку. Отже, що відбувається? Перша циферка, так? Браузер звертається до веб-сервера за певним урлом, а на стороні сервера запит перехоплює драйвер HTTP Sys. Цей драйвер стукає до вас служби. Друге, до вас служби для отримання інформації зі сховища конфігурації. Потім служба вас запитує конфігурацію зі сховища з файлу в папці EIS Application Host Config. І четверте, оскільки даний запит отримується по протоколу HTTP, конфігураційну інформацію з цього файлу служба WW Service містить у собі дані про application pool і інші параметри сайту. І дана служба використовує цю інформацію для конфігурування драйвера HTTP Sys.
Я, в принципі, можу зараз де коротко глянути. По ходу розповідаючи, можна подивимося, як воно в нас в операційній системі знаходиться, де що є. Отже, драйвер HTTP-Sys у нас знаходиться за наступним шляхом: Windows System 32 Drivers. Ось даний драйвер HTTP-Sys, котрий першим вступає в перехоплення реквесту, котрий поступає на сервер. Так, наші служби, котрі я говорю, вас і Windows Service, World Wide Web Publishing Service. Ось вони тут у нас є заранені, можна їх також, ну, більш детально потім поекспортити їх, так? От, так, що ще? Ага, також, ну, далі вже по ходу будемо з вами, файл, Application Host Config. Application Host Config. Він у нас знаходиться також, як я говорив, ось за даним шляхом System32 Config. В Application Host Config є налаштування конкретного сайту, там на директорія, протоколи, порт, директорія. Там можна багато чого налаштовувати, та інші різні connection стринги і так далі. Так, на чому я зупинився? Ага. Отже, служба World Wide Web Publishing Service, так, використовує інформацію, отриману від вас, для налаштування драйвера HTTP-Sys. Далі, в свою чергу, шосте, служба вас запускає процес Exe для пулу додатків. От, запускає процес тільки в тому випадку, якщо він до того не був запущений. Вже в даному процесі працює наш додаток, аплікація веб-сайту, яка, власне, формує і повертає відповідь драйверу HTTP-Sys через сімірку. Так, взагалі HTTP-Sys, коротко про драйвер, на транспортному рівні AES використовує, ну, протокол лісенери, які розташовуються поверх стека TCP/IP. І найцікавіше там такий момент, що цей системний драйвер, який вбудований в ядро операційної системи, працює, ну, з протоколами HTTP і HTTP/Sys, які реєструються самостійно на прослушку всіх портів, на які будуть приходити запити в EIS. І вбудований в ядро драйвер цей став, ну, він нововведенням став EIS 6, замістивши собою Windows Socket API, компонент перехоплення тоді HTTP/HTTP/Sys запитів на рівні користувача в EIS. І, напевно, така от тісна інтеграція драйвера в ядро операційної системи є причиною того, що версія EIS досить жорстко прив'язана до версії Windows. От. Драйвер, значить, приймає всі вхідні запити і перенаправляє їх в потрібний пул додатків. Якщо з якоїсь причини процес, в якому хоститься необхідний пул, був зупинений, збій там, чи тайм-аут, чи зміна конфігурації, то HTTP-Sys зберігає ці вхідні запити в спеціально відведеному для нього пулу черги. І таким чином запити користувачів нікуди не пропадають, і вони взагалі, ну, користувачі не помічають якихось перебоїв у роботі сайтів, які хостяться на Ізі. Також HTTP-Sys вміє кешувати відповіді. І тому деякі запити обробляються без передачі на рівень аплікації. А також, ну, він проводить навіть певний там розбір URL-у та і валідацію його. Так, деякі, ну, я знаю, що навіть деякі налаштування HTTP-Sys винесені в регістр. Там можна також зараз глянемо. Ага, це також налаштування наших служб, вас і World Wide Web Windows Service. Можна також подивитися в реєстрі різні нейми, шляхи, імідж і та інше. І SVC. От. Ну, з тим же треба більш детальніше бавитися. Так, якщо говорити про службу
про службу World Wide Web Publishing Service, СВЦ. То дана служба, вона також в ЇІСІ 6 появилася як окремий компонент для роботи з HTTP, HTTP-сисом. І вона виконує, в принципі, як я вже казав, наступні функції. Вона адмініструє драйвер HTTP-сис, управляє робочими процесами і також ще моніторить показники продуктивності вебсайтів. От. Так. Ще було би добре сказати про деякі протоколи-лісенери, які вони взагалі бувають в EASY. В EASY можна налаштувати для обробки запитів під різними протоколами. Окрім HTTP і FTP, наприклад, можна також там POP3, SMTP. Навіть можете придумати власний свій протокол для своєї веб-аплікації чи для WCF-ської служби, реалізувати його на всі потрібні компоненти, якщо маєте час. Так. Так, що ще би тут сказати до даної картинки? Окей, про вас. Це була служба Publishing Service. Тепер про Windows Activation Service. Дана служба також продовжує виконувати завдання по адмініструванню HTTP-сис і управління показниками продуктивності вебсайтів. І вона також запускається системою в єдиному екземплярі і зчитує конфігурацію, як я вже казав, з application host config файлу. Нагадаю, що для протоколів HTTP/HTTP/Sys адаптером є служба Publishing Service, а прослуховувачем є драйвер HTTP/Sys. І при перехопленні реквесту HTTP/Sys звертається до служби вас для отримання робочого процесу програми, в якому буде передано запит для обробки і формування вже відповіді клієнту. Так. В конфігураційному файлі ми вже, в принципі, його трохи розглянули. Разом з настройками додатків також ще зберігаються бандінги щодо протоколу, порту і, в принципі, ліст сайтів, котрі зареєстровані на EASY, і ці параметри повинні бути унікальними. Служба вас також відстежує це обмеження і не дасть вам запустити сайт, у якого вже є такий сайт, наприклад, створений з такою ж назвою, з такими подібними параметрами. Так, що там ще мав сказати? Ага. EASY має дві моделі. Наприклад, чи може я про модулі мав би говорити? Так, HTTP pipeline модулі. В принципі, ще би хотів сказати про моделі, які бувають. Класична модель і вбудована модель, якби Classic Mode і Integrated Mode. Вони були ключовим нововведенням в EASY 7 став новий параметр, якби модель управління контейнерами, який може бути або Classic Mode, або Integrated Mode. Це налаштовується в консолі EASY менеджера. Тут правило, це Integrated, можна поставити Classic. Але там взагалі класична модель запитів до ASP.NET сайту проходить через нативні модулі, які потім цей реквест передається ASAPI DLL для обробки модулями в керованому середовищі. А
І там може відбуватися дублювання модулів, тому що, наприклад, аутентифікація, авторизація, вона теж може бути налаштована, ну, може бути переоверайнута вами в вашій аплікації, і також вона може бути якимось чином налаштована і на Easy. І таким чином, ну, відбувається дублювання функціональності, скажімо так. А от вбудована модель Integrated передбачає вже більш тісну взаємодію і ІЗА, і вашої .NET-аплікації, і запит в такій архітектурі обробки буде пропускатися через вже встановлену послідовність модулів подій, івентів. І немає дублювання. Так, отже, HTTP pipeline. Що таке поговоримо з вами, от коли вже реквест попадає в нас безпосередньо переходячи до нашого хендлера, так, він проходить до HTTP хендлера, він проходить через ряд HTTP модулів. Це як відбувається як на request шляху, так і на response шляху. В модулі це здебільшого також такі собі івенти, на яких ми можемо вішати певну функціональність і обробляти якось запит, додаючи свою кастомну логіку. Вони також бувають різні, і в принципі, в мене тут. Вони реєструються в файлі Global Asax. Можна там їх оверайднути. Тут коротенько підготував якусь аплікацію. Можемо зараз глянути. Так. Отже, це є MVC аплікація. Тут у нас є певні івенти на Begin Request, на Map Request Handler та інші глобальні івенти. І ми можемо сюди додати якусь свою логіку для менедження request response. Запустивши сайт, можемо переконатися, що в аутпуті у нас спрацювали всі івенти. Є і end request. Так, це щодо модулів. А тепер, коли реквест проходить через ряд модулів, він попадає на певний хендлер. Це, як правило, це в нас HTTP хендлер, котрий вже власне запускає життєвий цикл сторінки. І для веб-формів, для MVC аплікацій він відповідно є своїм. Що таке взагалі HTTP модулі та HTTP хендлери? В принципі, ми вже про це коротко з вами говорили. Якщо порівняти їх між собою, то реквест може проходити через багато модулів, в той час як хендлер лише один, і тільки він один може опрацювати певний реквест. Імплементація модулів та імплементація хендлерів. Зараз потім мене десь. Також була, глянемо, як імплементувати свій модуль та свій хендлер. Взагалі для імплементації модуля потрібно реалізувати інтерфейс HTTP модуль інтерфейс і перевизначити два методи, це init та dispose. А для імплементації HTTP хендлера також потрібно реалізувати вже свій інтерфейс HTTP хендлер і перевизначити також process request і iReusable member такий собі. Потім глянемо з вами на код. У мене десь повинно бути зараз. Може навіть зараз глянемо. Я десь тут. Так. Модулі також зараз. Модулі можна реєструвати як веб-конфізі, та можна їх і програмно реєструвати. В даному випадку я відкрив веб-конфіг
аплікації сайту, так? І тут є зареєстрований наш модуль. От, і ми хочемо зробити з вами, скажімо так, редірект від коли юзер заходить на Home About, щоб його перенаправляло на Home Contact. Отже, для того ми реалізували певну логіку. От. Це як ми будемо вичитувати, власне, оцей наш модуль, як вже я говорив. От, основними потрібними є в нас два методи: це dispose і init. От, і в init ми вже безпосередньо будемо здійснювати наше перенаправлення. От, нагадаю ще раз, що заходячи на Home About, нас має перекинути на Home Contact. Так, запустимо. Чи я запустив, напевно. About і нас перекидує на Contact. Тобто, як бачите, перенаправлення працює. У нас redirect section. І зразу попадаємо сюди на контакт. Також можна було би ще зареєструвати даний модуль. Ні, filter configure ми будемо говорити. Трошки не та апліка. Не можу знайти, де я. Ну, окей, йдемо далі. Потім, може, відкрию інший проєкт, то ми там просто хотів вам показати реєстрацію через код модуля, а не через веб-конфіг. Окей. Це щодо модулів, хендлерів. Гась, якщо я щось забув, то можете додати, бо я так пробігаюся в загальному. Так, глянемо на життєвий, ну, в принципі, життєвий цикл Asp.NET аплікації WebForm вам усім зрозумілий. Просто в продовження того, що відбувається з реквестом, це вже починається життєвий цикл сторінки. Для WebForm він складається з багатьох івентів, значно більше, ніж я тут окреслив. Це, ну, найбільш такі стандартні, це Page Pre-Init, Page Init і Page Init Complete. І ясно, що там ще є. От, і в принципі, в цих от базових трьох івентах, власне, ініціалізуються контроли, підтягується Master Page, будується дерево контролів в SPX файлі. От після цього наступають наступні івенти, це як page load, page preload, load complete, де вже, в принципі, ми з вами більше працюємо, додаємо свою кастомну логіку, завантажується view state, лоадиться postback, якщо потрібно, якщо це був postback запит. І можемо ми кастомно встановлювати певні свої значення контролам. От, після того група івентів на рендеринг, де вже власне формується view state. От. І потім page unload. В даному вже івенті там більше звільняються ресурси, там connection до бази даних закривається та інші, вивільняється якась пам'ять. Це щодо веб-формів. Якщо глянути на життєвий цикл MVC реквесту, то там все ніби простіше виглядає. Тут трошки так більше розписано. В загальному, то це реквест приходить, грубо кажучи, спочатку це на контролер. Контролер викликає свій action контролера. Формує модель, і модель посилається на в'юшку, апдейтуючи її, віддається в'юшка вже тоді юзеру. Якщо це розібрати більш детальніше, то таким entry point-ом для MVC lifecycle це є спочатку рутінг, де опрацьовується власне і валідація рутінгу. Ми можемо також свої рутінги писати,
додати. Ну, ви, мабуть, всі з тим стикалися і в курсі. От, після проходження розпізнав через рутинг секцію. У нас в MVC реалізований контролер Factory, де власне вже визначається, який контролер буде опрацьовувати request, і визначається, який dependency resolution відбувається, і потім вже визначається, який action буде від контролера буде вже власне ендпойнтом для опрацювання реквесту. Там також відбуваються проходження через фільтри. Фільтри бувають також різними. Вони бувають перед тим на рівні контролера, на рівні action result, відбувається model binding, і потім вже безпосередньо відбувається action execution, де, ну, власне, наша логіка, яка вже поверне потрібний нам результат. Action Result це також є якби інтерфейс. Він може його реалізація може бути в декількох інстансах, як правило, класах. Як правило, ну, це є View, JSON та, ну, там різні можуть бути. От, після цього нас подається наша модель на в'юшку, і в'юшка там також є цілий View Engine інтерфейс, через дефолт він є реалізований, який приймає вже якусь модель і починає її розмальовку, перетворення в HTML-код. І власне вже цей HTML-код відправляється юзеру у вигляді респонсу. Так. Тут зараз я відкрив веб-сайт, тут є, в принципі, реалізована така собі примітивна Controller Factory, де ми на початку будемо визначати який контролер name, і в залежності від контролер name ми будемо створювати той чи інший контролер і відправляти юзеру response. Давайте запустимо, подивимося, як воно працює. Ага, тут у нас реєстрація відбулася. Коли ми заходимо на контакт, ми зразу заходимо в Controller Factory. Controller Factory вже чому на контакт? А, Home, я на Home нажав. Я ж там redirection зробив. Я зрозумів, що в мене запускається контролер Home. Ну, в принципі, як він працює, тут зрозуміло. Ну, з грубшого у мене все. Ну, я хотів якось це структуризувати, показати і щось трошки коду показати. Ну, я закінчив. Якщо у когось є якісь запитання, то задавайте, або може якісь доповнення. Ребята, у кого-то есть вопросы Да, есть. Чи я заплутал всех? Михаил, подскажи, пожалуйста, какого характера настройки драйвера HTPC выполняет там, где 3W сервис и Windows Activation Service тот блок? Это один из первых слайдов. Ну, ті всі налаштування, в які зберігають, ну, майже всі, ну, налаштування, котрі зберігаються в файлі Application Host. От, ну, я тобі точно всіх не скажу, ну, я зупинився на базових. Це якщо в тебе от якийсь там HTTP-сист буде тримати інформацію про той сайт, який вже був через нього проходив, скажімо так. Це фізичний шлях, протокол, порт, от, якщо там якісь сервіси є. Окей, хорошо, тогда что происходит, например, в тех случаях, когда у меня на MVC есть areas, то есть Прошу, есть что? area,
Вот, есть там, где мы создаем папку areas, и в ней можем разделить на какие-то функциональные части наши приложения, например, там, не знаю, вот если это какая-то ERP-шка, там где-то документы, где-то справочники. Вот. По факту, что там внутри, внутри MVC-приложения появляются микроприложения, которые, в принципе, отдельно работают. И насколько нормально при таких случаях EIS обрабатывать, или как происходит обработка запроса EIS? Вот у меня, например, есть в IT-академии, то есть мы делали приложение, у которого есть две зоны. То есть одна работает как WebAPI ресурс, а вторая как MVC именно приложение. И по факту при поступлении HTTP-запроса, вот, как обрабатывает роутинг, когда ему нужно заглянуть в один, то есть в одну зону area, когда в другую зону. Ну, например, если мы делим просто на какие-то функциональные блоки, например, мы где-то выкладываем одну функциональность какой-то area, в другой area мы делаем другую функциональность. Это как-то влияет на EIS, или он просто на уровне библиотеки точно так же на роутинге это все резовывается? Я думаю, що це все на рівні роутингів. В тебе ж є певний action контролер, а так от в тебе є роутинг, в тебе є контролер, в тебе є action result. А папки це просто в тебе фізично вони поскладені, і ти собі порозділяв функціональність. Тобто на уровні там HTTP SIS, то есть он никаких там изменений, вот physical pass, нічого не делает. Я думаю, що ні. Розумію. Хіба якщо в тебе там може є якісь там, ну, іміджі лежать там посортовані, такі, скажімо так, контент файли. Тоді вони будуть прописані як директорії. Понятно. Окей. Спасибо. Миш, а такой вот вопрос, а не приходилось вот внедряться именно в жизненный цикл, а, например, изменять хедеры какие-то, добавить хедер или удалить, например, какой-то хедер респонса? Как это правильно сделать? Ты знаешь, не приходилося, але я думаю, що це можна зробити. Ти можеш, ну, сам розумієш, писати як в request, так можеш писати і в response. І доводилося, ну, ну я так... Не, это на базі хендлера, например, можна какого-то сделать? То есть, вот там begin request, вот это ти виказував, end request, там ми можемо міняти ці хедери? Ну, це Ігор не хендлер, це модулі більше, це модулі. Хендлер, тебе якби один HTTP, і він вже запустить життєвий цикл сторінки, так? Угу. А модулі, вони ж там є їх певна послідовність, певний флоу, так? І ти можеш... Це от на якомусь етапі, наприклад, тому же end request, і я думаю, дістати тут контекст, об'єкт page, і в нього там, ну, якось добратися до того, що ти хочеш, мені здається. Сорі, якщо перебиваю, там, по-моєму, в самому HTTP response є окремий внутрі клас колекція, яка хедери хранить собі. Да, да, по суті, по ньому можна проходитися в будь-який момент, коли необхідно там в початку, в кінці, і ці хедери обрабатувати. Ну, работать с коллекцией, как нравится. Uh-huh. Тим, а это когда получается? Это когда я возвращаю респонс какой-то или это в модуле где-то? Я просто хочу на глобальном уровне, например, добавить header expires in, вот это, и getag кэшинга. Вот, и просто, чтобы не в существующем приложении уже не каждый раз в респонсе там заходить и header эти, а как-то на глобальном уровне. Ну, вопрос такой, то есть у вас само приложение будет опираться на работу с этими хедерами, ну, с этими хедерами или нет? Нет, это браузер будет смотреть. Ну, тогда есть смысл просто сделать в самом конце, перед тем, как там, перед отправкой, вот там, пререндер, там, ой, пререндер, а вот именно уже по окончанию обработки всей формы, перед самой, там, я не помню, самое последнее событие, которое есть. End request. Вот, да, и на нем можно просто обработать хедер именно всю коллекцию. Спасибо. Я ще можу додати, що в принципі такі схожі речі я бачив в курсах від Pluralsight, якщо комусь цікаво, там є VCF Fundamentals, VCF Extensibility і VCF Advanced. Якщо цікаво, то там можна подивитись. Можно я тоже опять свои копейки ставлю? У нас некоторые материалы с Pluralsight мы просто покупали или месячный абонент, я уже не помню, абонемент, то ли
там на несколько месяцев проплачивали. У Максима Пономаренко он частично качал. Еще один человек, который пользовался Pluralsight, ну, он как раз и реквестал этот аккаунт. Если кому-то интересно, я скину, кто пользовался этим аккаунтом. Вот. Можно будет поспрашивать, что он там скачал, потому что Pluralsight позволяет скачивать материалы Файлы. господи, на ноут. На комп'ютер. Да. Це, до речі, було б дуже цікаво, бо там, по-моєму, що без цієї преміум підписки там приклади і лаби недоступні. Честно, не скажу, какой аккаунт покупали, не помню, потому что это было, скорее всего, даже в прошлом году. Вот. Но какой-то покупали, я могу посмотреть по переписке, поднять эти данные, ну, сказать там, что и как. Вот. А так, ну, просто что не помню из головы сейчас. Окей. Игорь, я еще хотел поправиться в том, что там надо будет посмотреть по событиям. На некоторых событиях уже ж не существует самой коллекции как реквест, а есть уже именно формирующаяся строка. Поэтому, ну, как бы надо посмотреть по событиям, пройтись именно на мануале, который идет на MSDN. Вот. На каком моменте еще есть сам респонс как объект, а на каком моменте он уже превращается в конкретную строку, которая передается в HTTP. Вот. Спасибо, Дим. Ну, Посмотрю. да. Так, я теж хотів би додати на рахунок ЄТЕГа. Вам тут потрібен і реквест, і респонс, тому що щоб імплементнути ЄТЕГ, я просто теж тим займався, і тому я таку річ додати. То реквест потрібно, сам ЄТЕГ має пройти в реквесті, там if non match, або щось таке, і браузер сам каже, яка entity в нього є, а яку, і запитуючи, він каже, яка в нього вже є. І це потрібно робити в місці, де ми можемо прочитати entity з браузера, і цей є так, який в нього вже є. Ми можемо нашу бізнес-логіку викликати, щоб порахувати є так entity, яку ми зараз будемо повертати. І відповідно, ми тоді, коли вже це порахували, ми можемо вернути або not modified, або нашу entity і наш порахований новий є так. І це треба, ну, це добре, треба думати так. Просто не можна відповісти прямо зараз, в якому місці це краще зробити. Ну, я це зробив так трохи через костиль, але насправді теж було би, насправді, щоб зробити це правильно, то треба ще думати. Це не Спасибо, як тут. Сергей. Я тоже столкнулся. Я просто смотрю в сторону того, как уйти из ИИСа и перейти на какой-нибудь LibUV Managed. Возможно, если успеет там вот этот Kestrel допилить, то на него, потому что-то у меня с этим Flow тоже как-то все сложно идет. Поэтому спросил, может быть. Я не туда просто суюсь. Ні, туди, насправді так, насправді просто тут нам бізнес-логіка потрібна. Вона так якби дуже низькорівнева штука, модуль, а нам потрібна наша бізнес-логіка для обчистення цього ЄТЕГа. Інакше це просто вже на серіалізованому об'єкті зі стрінга рахувати можна хеш, якісь щось таке, але якщо ми хочемо якось кастом нарахувати, насправді ж простіше просто на там object name, object ID передати, та через підчеркування. Це більше reliable є так, ніж якийсь хеш, який може колізію мати. Але нам потрібно наш бізнес logic тоді інжектнути в HTTP модуль. Бізнес logic буде нам рахувати є так, знати, яка це entity повертається, а модуль буде request response, там request читати і response формувати, там not modified або повний response. Ну то таке, та воно теж в мене таким костелем було. Спасибо. Интересно было узнать еще мнение. Ребята, есть еще вопросы к Михаилу?